Вчора в рамках візиту угорської делегації до Києва відбулася робоча зустріч опозиційних депутатів парламенту Угорщини на чолі з Девідом Бедо та Ференсом Гелецом із народними депутатами України, членами депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Під час зустрічі торкнулися дуже широкого кола питань, зокрема ставлення опозиції до війни в Україні, перспективи вступу України до Європейського Союзу, а також енергетичні кризи. Важливо було й обговорення зміцнення торгівельно-економічного та гуманітарного співробітництва, адже сьогодні стосунки між двома державами є досить напруженими, тому важливим є не лише обговорення умов і можливостей подальшої співпраці на рівні парламентів, а й безпосередніх дій щодо підтримки контактів з метою сприяння єдиному напрямку спільної діяльності – реалізація спільних українсько-угорських проєктів, обміном досвіду та інформації у сфері законотворчості, підсумував Валерій Лунченко.